Вітали весільні новини Миколаївщини. Продовжую свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас і до подій. Фінансування міської лікарні номер 5, ремонт мосту через Південний Буг та питання оренди землі обговорили на пленарному засіданні 35-ї чергової сесії Миколаївської міської ради. Депутати 7-го скликання розпочали слухання складом у 30 осіб. Це ледве перевищує необхідний мінімум для голосування, що становить 28 присутніх. Засідання міськради тривало 3 години. Проанонсована земельна сесія розпочалась зі змін у порядку денному. Депутати запропонували розглянути питання про прийняття медичної субвенції із бюджету Вітовщини. Прийшла в комунальну собственность нашого города под названням «Городская больница номер 5». На комісіях ці питання ми пройшли. Тому ми повинні узаконити, отримати державну субвенцію. Фінансова підтримка із районного бюджету допоможе роботі лікарні номер 5. Із переходом до міської власності заклад обслуговуватиме понад 51 тисячу жителів із населених пунктів Вітовського району в тому числі. Народні обранці підкреслили, пропозицію необхідно терміново підтримати, тож з рішенням не затягували та прийняли проєкт майже одностайно. За 38 проти 0. Суперечки виникли довкола доцільності вирішення земельних питань за умов відсутності плану зонування міста. Але після детального аналізу низку проєктів таки рекомендували до розгляду. Ця пропозиція була надана до постійної до земельної комісії депутатської, а також розглянута 6 березня на постійній комісії міської ради з питань прав людини, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування. Відповідно до протоколу вище зазначеного засідання, дана пропозиція погоджена і рекомендована відповідним виконавчим органам до подальшої роботи. На засіданні сесії позапланово торкнулись питання сповільнення дорожнього руху на мосту через Південний Буг у зв'язку з ремонтними роботами. Відтепер комунальники більшу частину робіт виконуватимуть уночі під охороною патрульних поліцейських. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Представники ініціативних груп, переможці проєктів громадського бюджету вперше зустрілися на відкритому майданчику. Мета заходу – обговорити проблеми, які виникали під час голосування, та рецепти впливу громади на якість реалізації проєктів. Зустріч відбулася за ініціатив громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Її директор Михайло Золотухін каже, це зібрання – своєрідна робота над помилками. Как мы знаем, есть победители, можно праздновать, а теперь наступают будни. Теперь нужно решить, как сделать так, чтобы очень комфортно были реализованы эти проекты. С другой стороны, мы хотим сегодня проанализировать, насколько были подводные камни условия конкурса, чтобы новый конкурс, который будет объявлен в апреле, был учтены эти всякие вопросы. Как выявилось, незадоволенных было чимало. Закончился он. Где распоряжение? Где документ, который пошел во все структуры? Где ответственные люди по реализации, которых четко написано, что у них это мило? Где приоритеты должны быть расставлены? Сейчас есть представители экономического управления? Где общественная площадка? Мы их приглашали. Но... То есть они проигнорировали? Автор одного з проєктів Олексій Довгих зауважив, серед тих, хто подавав свої ідеї, було чимало закладів освіти. Вважається неприпустимим, адже їхні проєкти доступні не для всіх жителів Миколаєва. У нас дуже багато було проєктів, які подані закладами освіти. Ми розуміємо, що багато років в нашому місті нічого не родилось ні з спортивними майданчиками в закладах освіти, ні з їдальнями, ні з туалетами. Багато людей намагалися за рахунок громадського бюджету зробити так, щоб в їх освітніх закладах були ці моменти влаштовані, створені. На зустріч завітала також член координаційної ради громадського бюджету Антоніна Галкіна. Вона зауважила, що в експертній раді було замало громадських діячів та пересічних миколаївців, які зацікавлені у розвитку міста. Експертна група, вона состоїть з 3-4 чоловік, із них 6 чоловік, всього, думаю, 6 чоловік не є посадовими особами, тобто должностними лицами, да? От. І всього 3 чоловіка – представителі общественності. От представте собі, з 34 чоловік. На самом деле, вот такой подход, он и заложил вот все, о чем говорили выше.
Обговорення тривало 1,5 години. За цей час учасники розглянули рецепти впливу громади на вчасне фінансування проєктів та зібрали пропозиції щодо нормативно-правового забезпечення нового конкурсу «Громадський бюджет». Планують написати звернення до тимчасово виконуючої обов'язки міського голови Тетяни Казакової. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:30. Бажаю вам вдалого ранку та залишайтесь надалі з командою «Нового дня».